У світі суєти і тривог, у наших повсякденних клопотах і переживаннях ми так часто забуваємо про найголовніше – питання нашої душі. Мабуть, потрібно опускатися на рівень дитини і намагатися зрозуміти її, і тоді буде легше з нею поладити. Дітей ніколи не можна кричати, настаювати на чомусь. Дітьми потрібно ніжно, ласково. Кнутовий пряником. Я стараюсь ребенка как бы не сильно ограничивать в том, что она хочет делать. Главное любить ребенка, главное понимать, прислушиваться к нему. Вітаю вас! Це програма «Час відповідей». І сьогодні ми продовжуємо шукати відповіді на найболючіші запитання разом із єпископом, доктором теології Пилипом Михайловичем Савочкою. Вітаю вас, Пилип Михайлович! Вітаю! Давайте сьогодні поговоримо про виховання дітей і про те, як це робити правильно. Що взагалі Біблія каже про цю тему, про виховання дітей? Взагалі, виховання дітей, особливо для чоловіків, це страшна кара. Ну, так здається. Треба там, щоб вони на спині каталися, їм все купувати, вони кричать і так далі, і тому подібно. Але Біблія чітко і ясно говорить дуже прості фрази по вихованню. Біблія говорить: виховуйте дітей в дусі Божому. Тобто, буквально це можна перекласти на так нормальну мову, сказати так: живіть чесно і правдиво перед Богом, і це стане прикладом для виховання дітей. Тобто, найкращий спосіб – це особистий приклад. Взагалі, це єдиний спосіб. Практично показувати, як ми слухаємося когось, тоді дитина бере приклад, як слухатися нас. Як ми добре чинимо, так і дитина добре чинить. Практика. Коли народжуються діти, дуже часто батькам бажаю, щоб дитина росла їм на радість. Дуже часто трапляється навпаки. Кажуть, маленькі діти – маленькі проблеми, великі-великі проблеми, і діти виростають не на радість. От як потрібно себе вести батькам, як побудувати ці відносини, щоб дитина виросла на радість? Батьки не повинні робити того, що не хочуть, щоб робили їхні діти. Якщо батьки будуть прикладом для дітей, то діти будуть виростати на радість своїм батькам. Є така приказка: яблуко від яблуні далеко не відкочується. Тому саме головне – не робити того, що ми не хочемо. Не обманювати, не красти, не курити і так далі. Діти бачать фальш, діти бачать неправду, і вони розуміють, що треба робити те, що вигідно, а не те, що говориться. А які методи виховання взагалі є правильними, які методи виховання є неправильними? Тобто є щось, чого потрібно уникати у вихованні дітей, просто не можна робити? Коли ми читаємо книгу Іова, то там говориться про три попередження. І тому я раджу для всіх батьків діяти системою трьох попереджень. Я так виховував всіх своїх чотирьох дітей. Тобто я перший раз говорю, не можна цього робити. Другий раз – не можна цього робити, тому що це вже друге попередження. Третє – не можна цього робити, тому що буде покарання. І обов'язково, якщо дитина не послухалася після третього, треба, щоб був якийсь вид покарання. Я не говорю про фізичний, але повинно бути наслідки від діянь дитини. І тому, як правило, діти зупиняються на другому або на третьому. До третього доходить? Як правило, не доходять. Ну, вам доводилося карати своїх дітей все ж таки? Звичайно, але дуже рідко. Дуже рідко. Діти – це розумні істоти, і вони дуже чудово все розуміють. Большая лінь. Діти как не хочуть, так скажем, нет большого желания учиться. Ну, иногда родители не всегда понимают своих детей, к сожалению. Иногда усталость сказывается. Звичайно, мама боится. Вулиці, такий вплив вулиці негативний. В основному вот эти капризи, истерики, то есть если ребенок что-то сильно хочет, не даешь, начинают орать, кричать, то есть падать там. Давайте торкнемося деяких практичних моментів у вихованні дітей. Зокрема, багатьох батьків тривожить те, як зберегти дитину від негативного впливу зовні, впливу вулиці, впливу однолітків, впливу поганих компаній, щоб дитина не стала на якусь хибну стежку. Як бути в цій ситуації? Багато батьків думають, що якщо дитині дати комп'ютер, якщо їй дати ковбасу, снікерс, кросівки відомої фірми, то вона цим задовільниться. Батьки забувають, що дитина є духовна істота.
дитина шукає духовного. Вона шукає якихось душевних, духовних переживань. Ось звідки береться ця проблема. Тому багато наркоманів – це не бідні. Це не ті, хто живуть там, батьки, якісь алкоголіки чи ще щось. Це досить забезпечені сім'ї. Але вони шукають духовних відчуттів. Вони знаходяться в тупіку. Вихід дуже простий. Батьки, коріться Богу і покажіть дітям, що є духовний і душевний вихід у пізнанні Бога, у пізнанні Біблії. Тільки цим можна побороти наркоманію. Якщо подивитися на іншу сторону проблеми, одна проблема, коли діти, вони чомусь погано вчаться у своїх однолітків, а інша сторона, коли однолітки, наприклад, принижують дитину. І от як реагувати батькові, мамі, коли дитину ображають в школі, в дворі, десь в її оточенні, коли її принижують? Треба навчати дитину бути гідною, щоб вона знала, що вона є творіння Боже. Я в свій час дуже багато переживав приниження, тому що ми були віруючими, на нас в школі говорили штунди, молельники і так далі, тому інше. Но я в серці знав, що я нормальний громадянин, я дитина Божа, і ці речі мене не торкалися. Навіть я скажу вам, що прощати – це більше, як дати здачі. Тільки гідна людина може простити. І тому, якщо ми учимо дітей бути гідними, як правило, цих проблем з ними не буде. Просто не звертати уваги на ці речі. Бути вище цих речей. Не опускатися до рівня цих речей. Сьогодні ще одну проблему мають багато батьків, коли їхні діти фактично живуть у віртуальному світі. Вони зранку до вечора сидять біля комп'ютеру, в інтернеті, спілкуються в соціальних мережах, але їх важко вирвати звідти, важко відволікти. От як бути цим батькам? Що таке інтернет? В Біблії написано, нема нічого нового під небом. Що таке комп'ютер, що таке інтернет? Це ті самі посиділки на лавках, на колодах, які колись були в селах, тільки зараз це в віртуальному світі. Нічого, в принципі, не помінялося. Тобто, для того, щоб дитина не сиділа в комп'ютері, тільки є один засіб – спілкування. Кожна людина, вона є, я зазначую, фізичною, душевною і духовною. Так от, недостатнє спілкування і породжує засильство інтернету, тому що люди там шукають живого спілкування. Тобто людина там може бути такою, як вона є, або іншою, якою вона хоче бути. Якщо буде достатньо спілкування, то комп'ютер займе дуже маленьку роль в житті дитини. А як себе вести, коли дитина веде себе неадекватно, коли дитина не контрольована, коли вона закатує істерики, чи щось вимагає, капризи якісь? От як бути в такій ситуації? Особливо це маленькі діти люблять робити, випробовуючи терпіння дорослих. Батько не повинен чи мама опускатися на рівні дитини. Не виконувати забаганки дитини. Тобто, батько повинен на своєму місці, мама на своєму, дитина на своєму. Одним словом, не піддавайтеся на істерики. Не звертайте на них увагу. Дитина, якщо вона побачить, раз не звернули увагу, другий раз не звернули увагу, вона цього робити більше не буде. Ну, але якщо в людному місці, в магазині, падає на землю, б'є кулаками, це створює неприємну ситуацію для батьків, не хочеться цього сорому. Якщо батько чи мама скаже, можеш розбити собі лоба, можеш вискочити на стелю, будь-що будеш робити, але я тобі цієї іграшки не куплю, тому що ти не прибираєш іграшки вдома. Крапка. Все. Дитина один, другий раз, на третій раз більш ніколи робити не буде. Поговорили про те, що дуже важливо мати атмосферу спілкування в своєму домі. Але що робити тоді, коли дитина закрилася? Коли до дитини важко достукатися? Коли вона відгородилася від батьків? Перш за все, треба прийти до дитини і сказати, я хочу поговорити з тобою. Я не буду тебе карати. Я постараюся тебе зрозуміти. Будь-які бесіди, важкі бесіди, я дуже багато консультую людей. Якщо важка бесіда, я починаю з простої фрази. Я не суддя, я не прокурор, я навіть не психолог. Я хочу просто вислухати тебе і зрозуміти. Якщо мені це вдасться, я буду вдячний. Якщо ні, то ні. Я вислухаю і постараюсь тебе зрозуміти. Тоді людина відкриється. Ну, а як ви особисто виховуєте своїх дітей так, щоб і мати з ними контакт, і разом з тим, щоб не опускатися на їхній рівень? Як от вдається знайти цей баланс у відносинах? У мене недавно був день народження, і зібралася вся родина, ми згадували різні моменти життя. І один з моїх синів, він сказав, що найбільше, я запитав, що найбільше запам'яталося в дитинстві. І він розказав, ми мали таку звичку, ну, скажімо так, десь два рази в тиждень, сідали на велосипеди
І каталися по полю, каталися по вулиці, заїжджали потім в магазин, купляли морозиво, з'їдали, щоб мама не бачила, і приїжджали додому. У нас був такий ритуал, майже, ну скажімо так, ціле літо. Така простота прикладу, вона дає дуже велике виховання і приклад в сім'ї. Хочу нагадати, що під час нашої програми працює безкоштовна гаряча телефонна лінія, на яку ви можете зателефонувати і залишити свої молитовні потреби. В кінці програми за ці потреби буде звершена молитва. Ну, перш за все, щоб був хорошим чоловіком. Тобто хочу в ньому воспитати моральне качество хороше, для мене це саме головне. Ну, бути щасливою. Саме основне – щасливою. Звісно, умною, воспитаною, інтелігентною дівчиною. Здоровим, успішним. Усі батьки хочуть бачити своїх дітей щасливими, розумними, вихованими, освіченими. Чому одним батькам вдається цього досягнути, а іншим не вдається? Тому що батьки забувають, що ми є також діти Божі, у нас є батько. І якщо ми неслухняні відносно нашого небесного батька, то наші діти, як правило, неслухняні нам. В Біблії написано, що посієш, те і пожнеш. Тому ми повинні бути послушними нашому небесному батьку, як діти, і тому наші діти будуть слухняними до нас, як до батьків. А де взагалі брати сили для виховання? Виховання дітей – це достатньо складний процес. Де взяти сили, де їх черпати для того, щоб не зламатися, не здатися і не пустити все само по собі? Сила береться на колінах і в Біблії. На колінах – це значить в молитві. Нам треба черпати силу звідти. Тому що діти забирають силу, батьки, чоловік чи дружина забирають силу, робота забирає силу, вулиця забирає силу, а де її брати? Я пам'ятаю, вечором батько відкривав таку здоровенну Біблію, кілограм, мабуть, 10 вона важила. Він одягав такі окуляри, ми ззаді ставали, і він так читав. І я розумів, що він брав сили звідти. Тому я рекомендую брати сили і Слова Божого, тому що Бог є автор сім'ї, і Він дасть нам сили виховати наших дітей, якщо ми будемо молитися і читати Біблію. Зазвичай в завершення програми ви звершуєте молитву за людей, які нас дивляться. Зокрема, до нас телефонували люди на гарячу лінію і просили молитися за них. От Олександр із Бориспільського району просить помолитися якраз і за здоров'я, і за добробут у своїй сім'ї. Також і люди, які просять молитися за їхніх дітей, особливо ті, в кого є проблеми відносно з дітьми. Було б дуже добре, якби ми могли сьогодні помолитися за цих людей. Прямо зараз ми будемо молитися за всі сім'ї. Молитися, кому важко виховувати дітей, кому важко боротися із проблемою підліткового періоду, хто не знає, як знайти вихід. Я хочу зазначити, у нас є Небесний Отець, і ми можемо до Нього звернутися, як до Батька. Він почує нашу молитву і дасть відповідь, і дасть вихід з будь-якої ситуації. Якщо ти дивишся мене зараз там, де ти є, схилися перед Богом. Якщо не знаєш, як молитися, просто повторюй зі мною цю молитву. Але знай, якщо ти будеш від серця молитися, Бог почує твою молитву. Небесний Отець, ми молимося сьогодні за всіх мам, за всіх татусів, за всіх бабусів, дідусів, які просять за своїх дітей, за своїх внуків. Ми просимо за тих, у яких є проблеми. Ми просимо тих, які не знають, як справитися із проблемами в сім'ї. Допоможи їм, як справжній батько. Дай вихід, благослови. Я молюся за тих, хто переживає за свої сім'ї. Господи, захисти їх, благослови. Дай вихід і збережи від всякого зла, від всякого нечистого впливу. І хай через ці сім'ї, хто молився з нами, буде прославлене Твоє ім'я. Я вірю, що Ти чув нас, бо ми молились в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Не забувайте, що всі ми – діти Небесного Батька. Які будуть наші відношення із Небесним Отцем, таке будуть відношення наших дітей з нами. Будьте благословені. Наша програма підійшла до кінця. Дивіться нас на наступному тижні у цей же самий час. І пам'ятайте, що будь-який знак запитання у вашому житті може перетворитися на знак оклику. На все добре, нехай вам щастить!